Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Медалі наших земляків на командному серед дорослих і юніорському чемпіонатах України з легкої атлетики. Чергова рейтингова перемога Тараса Шелестюка на професійному боксерському ринзі. Достойне суперництво баскетболістів Сумдеу з лідером групи 1 Вищої ліги України. Завершення першого етапу зимового чемпіонату і матчі попереднього етапу кубкового турніру під егідою Асоціації футзалу Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Наприкінці минулого року обласне відділення НОК України, яке очолює Олена Петрова, і програма «Спорт-рев'ю» от саме у цій особі уклали угоду про спільні зусилля у площині популяризації кращих атлетів нашої області. Ну, якщо детальніше, то йдеться про визначення кращого атлета кожного місяця з наступним нагородженням наших спортивних зірок за підсумками кварталу, оскільки не всі вони у зв'язку з тренувальними зборами і змаганнями за кордоном можуть бути зібрані біля умовного п'єдесталу пошани одразу. Отже, думки вголос з приводу атлета січня. Виграй Іван Риткач у Дені Гарсії бій за право стати обов'язковим претендентом на чемпіонський титул у напівсередній вазі за версією WBC, і цей, не побоюся сказати, подвиг виводив би його на алею для нагородження, але він не став автором сенсації. Зачепися, хокеїстки сумчанки, у формі національної збірної за нагороди Чемпіонату Європи з індерхокею у Мінську, і хтось з гравців нашої команди, можливо, кращий бомбардир, претендував би на звання кращого атлета першого місяця 2020-го. Але українки лишилися п'ятими, хоча і це безперечний успіх. Валентина Семеренко після 34-го місця у спринті на змаганнях 5-го етапу розіграшу Кубка світу в Рупольдингу у гонці переслідування з нулем штрафу у стрільбі піднялася на 8-му позицію. Але знаю, що для олімпійської чемпіонки Сочі і чемпіонки світу це далеко не межа, і це вона може довести вже за пару тижнів на чемпіонаті світу у Анхольці-Антерсельві. Тож за такого розкладу інших варіантів не лишається. Два рекорди Сумщини у штовханні ядра для змагань під дахом 19.62 на відкритому чемпіонаті області і от зовсім свіжі 19.68 останнього січневого дня на командному чемпіонаті України виводять на першу позицію за підсумками січня місяця вихованця Дмитра Корнієнка, чинного рекордсмена області як для відкритих стадіонів, так і для змагань у приміщенні Ігоря Мусієнка. Мої вітання і невдовзі обіцяний приз і подарунок від Олени Петрової. Якщо продовжити тему легкої атлетики, пригадавши переможців і призерів командного чемпіонату України серед наших земляків, то не можу оминути увагою чемпіонський результат Ігоря Главана на дистанції спортивної ходьби 5000 метрів – 19.22.54. Учасник двох олімпіад Олексій Шелес посів у цьому виді програми 6-те місце – 21 хвилина 7 і 23 сотих. На цій же дистанції серед жінок Юлія Балим фінішувала 5-ю – 24.12.24. Наш земляк Євген Гуцол, який виступає за команду Волині, виграв біг на 800 метрів хвилина 50.41 сота. Четвертою серед фіналісток у бігові на 60 метрів з бар'єрами стала сумчанка Оксана Шкурат 8.60 сотих. П'ятим у фіналі короткого спринту фінішував Володимир Супрун 6.82. П'ятими стали Олександр Погорілко у бігові на 400 метрів з особистим рекордом 48.69 і Валерій Буян на дистанції стипльчезу. 2000 метрів з перешкодами він теж пробіг з особистим рекордом, розмінявши 6 хвилин 5.58.05. Першого дня юніорського чемпіонату України з легкої атлетики наші земляки здобули дві нагороди. Романчанин Олександр Грінь виграв короткий спринт з результатом 7,15 секунди. Це його кращий результат сезону. Вихованець Людмили і Олексія Шелестів Іван Рущак з особистим рекордом 21 хвилина 4,64 секунди став срібним призером у спортивній ходьбі на 5000 метрів, програвши 16 секунд волинянину Тарасу Корецькому. А син Шелестів Єгор Олексійович, якому ще немає 18 років, трішечки не дотяг до бронзи 24.14.28. Четвертою у цьому ж виді програми серед юніорок з особистим рекордом 14 хвилин 53,37 секунди стала Аліна Ткач з Сумського району. 3 секунди програла їй Анастасія Лукашевич, фінішувавши п'ятою з особистим рекордом 14.56.47.
Баскетболісти Сумдеу не припиняють радувати своїх шанувальників яскравими перемогами над лідерами і фаворитами вищої ліги. Минулого вікенду політехніки у Кривому Розі провели два номінально домашніх матчі проти лідера групи 1 вищої ліги КНУ КДПУ «Прометея-2». У дебюті першого сумчани приголомшили суперників, повівши після стартової чверті 35-22. У подальшому дублери «Прометея» оговталися, почавши надолужувати втрачене, але хіба що мали незначну перевагу у другій, третій і четвертій десятихвилинках – 24-19, 20-19 і 28-26. Нескладна арифметика підказує, що підсумковий рахунок 99-94 на користь політехніків. Повний матч за переможців відіграв Ігор Стародуб, принісши команді 35 очок, у Григорія Алтухова 20 очок, 7 підбирань і 8 передач. Ілля Кабацюра записав до свого активу 19 очок і 6 підбирань. Виграти повторний поєдинок у «Прометея-2» в Кривому Розі було б занадто. Тим не менш, сумчани достойно виглядали на фоні одноосібного лідера групи 1 вищої ліги, вигравши перший період 22-18, поступившись у другій десятихвилинці 20-27, вигравши третю чверть 23-20 і програвши заключну 21-25, а з ними матч 86-90. 29 очок, набрані Іллею Кабацюрою, вивели його в лідери найвлучніших гравців вищої ліги з середніми за гру 22 очками. До речі, слідом за ним Ігор Стародуб, у якого середній показник – 21,25 очок за матч. «Прометей-2» лишився одноосібним лідером групи 1 з 42 очками. Миколаївський «Ніко Баскет» на другій позиції з 36 сумчани замикають трійку лідерів, маючи 35 очок. Саме з «Ніко Баскетом» команда Ярослава Ковальова зіграє на виїзді 8 і 9 лютого. У шостій заключній матчі чемпіонату України з індор-хокею серед чоловіків зіграли аутсайдери команди, які розіграли підсумкові місця з 7 по 10. Місцева «Барса» поступилася сумському «Динамо» 2-4, після чого реваншувалася 5-4. Переграла вінницьку «Олімпію» «Авангард» 8-1, а потім поступилася їй же 0-4 і лише у зустрічах зі збірною Чернівецької області двічі перемогла 5-2 і 3-2, посівши у підсумку 8-е місце. Сходинкою нижче з «Дюшор» «Динамо», яка з 6 поєдинків 2 матчі виграла, 1 завершила в нічию і 3 програла, залишивши позаду лише збірну Чернівецької області. У ніч на 1 лютого Тарас Шелестюк в містечку Шрівпорт, штат Луїзіана, провів черговий рейтинговий файт проти аргентинця Луїса Альберто Верона, якого йому терміново запропонували замість травмованого мексиканця Алехандро Давіли. Десятираундовий бій завершився перемогою українця одноголосним рішенням суддів, яку я не назвав би беззаперечною – 97-93 і двічі по 98-92 на користь Шелестюка. Це його 18-та за ліком перемога на професійному ринзі. Боксери зробили приблизно однакову кількість ударів, однак сумчанин виявився точнішим за свого суперника. Своєрідним відлунням поєдинку згадано на початку програми Івана Редкача проти Дені Гарсі, який шосткинець програв, так і не ставши обов'язковим претендентом на чемпіонський титул у напівсередній вазі за версією WBC, стало рішення спортивної комісії штату Нью-Йорк, яким вона двічі покарала Редкача за те, що він вкусив американця за шию під час клінчу у 10-му раунді. Покарання перше – штраф у 10 тисяч доларів, крім того, українець на рік позбавлений права виходити у ринг у офіційних поєдинках. Тож побачити нову епатажну зачіску Івана Редкача ми зможемо не раніше лютого 2021 року. Якщо, звичайно, Редкач не вирішить, що знову піднятися на такий рівень, йому вже не вдасться. На порядку денному провідних біатлоністів світу три найголовніші змагання сезону. Вже зовсім скоро, 13 лютого, італійська Анхольца Трасильва прийматиме чемпіонат світу. Класична і індивідуальна змішана естафети, спринт, індивідуальна гонка, гонка переслідування, гонки з масовим стартом, класичні естафети – повний набір дисциплін, де можна відзначитися омріяною нагородою. За три дні після завершення світового чемпіонату естонське містечко Отепяє прийматиме чемпіонат Європи, змагання для невдах світового чемпіонату і резерву національних збірних. А вже 5 березня у чеському Нове місто почнеться черговий 7-й за ліком етап змагань у рамках розіграшу Кубка світу – спринт, естафети і мас-старти для чоловіків і жінок.
Зимовий чемпіонат України зі стрільби з лука відбувся останніх січневих днів у Харкові, і у активі наших земляків одна чемпіонська нагорода на трьох. Випускник Інституту фізкультури педуніверситету Владислав Лісняк разом зі студентами СУМДУ Олексієм Гунбіним і Артемом Овчинниковим виграли командні змагання чоловіків. У цьому ж виді програми серед жінок сумчанки Поліна Радіонова, Леся Снагощенко і Ірина Хочина посіли четверте місце, як і юніорська збірна Сумщини Євгенія Бадуліна, Анна Віхрова і Вікторія Смаль. Бадуліна, крім того, стала третьою у індивідуальних змаганнях юніорок. Випускниці Інституту фізкультури педуніверситету Лідія Січенникова і Анастасія Павлова посіли друге і третє місця серед жінок. А студент Інституту фізкультури СУМДПУ, стипендіат президента України, про всяк випадок Іван Кожокар, зупинився за крок від бронзової медалі серед юніорів. Що поробиш, третьої поразки поспіль у матчах першості України з футзалу серед команд першої ліги зазнав Роменський рятувальник. Цього разу виїзної у рамках матчу 9-го туру від дубля Івано-Франківського урагана з рахунком 2-3. Тож після 9 турів рятувальник з 9 очками третій, позаду Детрейдинга, у якого 18 очок, і Тиврівського Володимира, у якого 12 очок, набраних у тих же 6 матчах. Сумське футзальне дербі у рамках 4-го туру студентського чемпіонату України, яке відбулося 29 січня, завершилося перемогою політехніків над педагогами з рахунком 5-3. Студенти ж СУМДУ після цього побували в першій українській столиці, де у рамках 6-го туру зустрілися з командою Харківського національного університету повітряних сил і знову святкували перемогу 7-2. Тож після цього команда Сергія Писоцького на чолі турнірної таблиці конференції «Схід», маючи 9 очок, здобутих у 4 матчах. 7 активів футзалістів СУМДПУ, 4 очки здобули студенти Харківського національного університету імені Каразіна, але у 2 матчах. Команди дивізіону «Голд» в зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини вже завершили перший етап і поки що не почали етапу другого вже у суперлізі і вищому дивізіоні. Тим не менш, більшість з них минулої суботи виходила на паркет спортивного комплексу «СумДепо» імені Макаренка, аби визначити чвертьфіналістів розіграшу Кубка АФС. Найцікавішим протистоянням виявилося з'ясування стосунків «Суми Хімпрома СДПУ» і «Агросвіта Фудцентр СумДУ-2», які ведуть боротьбу не лише в елітному дивізіоні регіонального зимового чемпіонату, а й нехай поки що заочно у різних групах другої футзальної ліги України. Перший тайм завершився з перевагою педагогів під прапором «Суми Хімпрома», які створили значно більше вкрай небезпечних моментів перед воротами суперників, спровокувавши надмірне виділення адреналіну у геть усіх, хто спостерігав за перебігом подій на майданчику. От з реалізацією у підопічних заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка якось не складалося. Принаймні до заключної хвилини першого тайму, коли Владислав Курило упхнув «Агросвіту» гол у роздягальню. А ледь почався тайм другий, як він же оформив дубль, значно ускладнивши завдання для іншого претендента на місце у чвертьфіналі кубкового турніру. У подальшому вектор активності перехопив «Агросвіт» Фудцентр «СумДУ-2», але з гри взяти ворота педагогів не складалося. Склалося зі стандарту, і на 32-й Костянтин Сорока дмухнув ковток свіжого футзального повітря у душу пані інтриги, яка вже почала було засинати. Ковтка другого ані Сорока, ані його товариші по команді зробити не встигли, хоча, граючи 5 полівими, мали кілька реальних шансів для переведення матчу у стадію лотереї. 2-1 на користь «Суми Хімпрома» СДПУ, який приєднався до технології рятувальника «Star Peppers» і «Динамо», яких жереб зробив чвертьфіналістами. Лекс ВСК «Сумбуд» у кубковому матчі суперничав з «Комсервісом», і очікування тих шанувальників футзалу, які прогнозували цікаву боротьбу, не виправдалися. Підсумкові 8-3 після скромних 2-1 у першому таймі виводять до чвертьфіналу Лекс ВСК «Сумбуд». А от у третьому матчі попередньої стадії кубкового турніру ледь не сталася сенсація. «Спартак», ведучи 5-0 у матчі з «Тріумфом Сігма», примудрився розтринькати геть усе здобуте, і лише у серії післяматчевих пенальті, яких команди пробили аж 18, схилив таки шальки терезів на свою користь. І додам, що четвертий поєдинок попередньої стадії між «Суми Обленерго» та «Сервіс Люкс» відбудеться найближчим часом. Команди дивізіону «Сільвер» минулої суботи зіграли матчі заключного на першому етапі 11-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. Інтрига подвійна – хто ж завершить перший етап лідером і хто ж втопиться до першої чистки, аби продовжити боротьбу
у першій лізі. Певною мірою відповідь на перше питання мав дати результат зустрічі автомобіліста з лідером. Останній, вигравши два матчі 9-го і 10-го турів, підтягнувся до чільної групи на відстань омріяної перемоги. Лебединці ж розраховували на 3 очки і гальмування Оріона з Явором у їхньому очному протистоянні. Перший тайм першим номером грав автомобіліст, який першим, даруйте за такий собі каламбурчик, і відкрив рахунок. Дмитро Калюжний забив за хвилину 50 до перерви, а ледь почався тайм другий, як лідер вирішив виправдати свою претензійну назву і двічі змусив суперників починати з центру. На 27-й Радислав Мартинюк зрівняв шанси команд на успіх, а 3 хвилинами пізніше Андрій Панін виправдав наявність голови на своєму футзальному тілі. Фан-сектор лідера вже почав було смакувати бажану перемогу, але двічі нагадав про свої голеадорські здібності один з кращих бомбардирів дивізіону «Сільвер» Дмитро Калюжний. По завершенні матчу на табло 3-2 і автомобіліст залишав майданчик з відчуттям виконаного футзального обов'язку, принаймні на першому етапі чемпіонату. Краснопільський Явір відверто розчарував, дозволивши Оріону розчавити себе з рахунком 6-1. Одноосібний аутсайдер, сучасник Лібра, потішив себе результативним розгромом Ярославни 5-0. Сервіс Люкс декласував Форза 10-3, а Арсенал переграв Олімпіка Меліу з рахунком 3-1. Цікавим і визначальним з точки зору формування першої і другої ліг зимового чемпіонату АФС був матч Медінститут «Тріумф Сігма», який відбувся вчора ввечері. Студенти Мединсу мали шанс продертися до чільної шістки за умов поразок Форза і Олімпіка, і це відбулося. Треба було лише перемогти Тріумф Сігма, але той ліг кістками, але виграв з подвійною перевагою у кількості забитих м'ячів з рахунком 10-5. Тож підсумок боротьби на першому етапі зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини у дивізіоні «Сільвер» перед вами. Чільний квартет надзвичайно щільний і подальша боротьба за нагороди буде запеклою. Нагадаю, що її команди продовжать з очками, набраними у матчах першого етапу. Та й нижня частина турнірної таблиці за підсумками першого етапу прогнозує цікаве продовження зимового футзального сезону. Гадаю, матчі найближчого вікенду це підтвердять. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок лютого 2020 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння та інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті. Пам'ятаєте? atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!